Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз зацитую два звернення президента України Володимира Зеленського. Він писав про свою розмову з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком, також говорив про ті результати, які ми отримали в США після того, як в Конгресі був підписаний законопроект про допомогу Україні. Значить, чотири пріоритети: ключові, захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України всі крапки розставлені. Це йдеться про Америку. Ну і про Велику Британію, знову ж слова президента Зеленського. Прем'єр-міністр Великої Британії повідомив мені про виділення найбільшого досі пакета оборонної підтримки обсягом 500 мільйонів фунтів стерлінгів, Storm Shadow та ракети інших типів, сотні одиниць бронетехніки та плавзасобів, боєприпаси. Усе це справді потрібне Україні на полі бою. А проте, наскільки ця допомога змінить ситуацію на фронті, яким чином вона допоможе нашим захисникам знищувати російських окупантів, будемо говорити з Олександром Мусієнком, це керівник Центру військово-правових досліджень, він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Ну, дійсно, ми побачили, що нарешті так те, що так сильно потрібно Збройним силам України, воно почне надходити. Там залишилися формальності в США, хоча ми маємо інформацію про те, що вже на складах Польщі та Німеччини ця зброя перебуває. Як ви зрозуміли, цей такий пасаж в зверненні президента Зеленського про атакамси? Невже ця червона лінія буде перетнута? Я думаю, що так, тому що тепер складається така ситуація, коли це є в законі, і хоч це і рекомендація, але разом з тим треба розуміти, хто цю рекомендацію вніс. А це внесли республіканці. І вочевидь тепер складається таким чином, що тепер у республіканської партії, у того ж Дональда Трампа, з'являються можливості, в принципі, десь навіть і дорікати президентові Байдену, якщо він не ухвалить таке рішення, тому що він буде говорити, наприклад, Трамп або його прихильники, що, слухайте, ви від нас так вимагали проголосувати якомога швидше пакет підтримки для України. Ми проголосували, ми попросили, що потрібно надати атакамси. Їх не надають. Сказали про те, що треба протягом 45 днів розробити план, який би окреслив, скажімо так, шляхи і напрямку, за якими Сполучені Штати бачать досягнення перемоги Україною. Цього не робиться. І тому, якщо це не буде робитися, то тепер розумієте, як ситуація повернеться. Що раніше якраз адміністрація президента Байдена і демократи критикували республіканців і спікера Джонсона за те, що вони зволікають і відкладають таке важливе і потрібне голосування про допомогу Україні, Тайвані і Ізраїлю, то тепер у опонентів демократів з'явиться така можливість. Тому мені здається, що вихід з цієї ситуації, він єдиний, правильний. Це все ж таки надати Україні атакамси. І це буде правильно і по відношенню, тобто це продемонструє і лідерство США, це продемонструє і лідерство президента Байдена. І, в принципі, це буде така послідовна позиція з підтримки України. Ну і потім, які вже можуть залишатися, зрештою, червоні лінії, коли Росія постійно грає на ескалацію, постійно, навіть здавалось би, що вже залишається, але вони по гідроелектростанціях почали бити, чого раніше не робили, це вже взагалі прояв ще більшої ескалації. Тому абсолютно зрозуміло, що якщо ми говоримо ще й про те, що потрібно дати можливість українським силам зупинити ось цю активізацію наступу, яка там відбудеться російського в кінці травня, в червні, для цього потрібні атакамси. Я думаю, що недаремно, до речі, і рішення Британії про допомогу з'явилося так само, практично синхронізовано, я думаю. Британці чекали, щоб продемонструвати якраз єдність. Я, до речі, думаю, що зараз, можливо, і Німеччина, і інші європейські країни теж якісь обсяги допомоги нададуть, щоб продемонструвати єдність довкола Сполучених Штатів і таку трансатлантичну. Це важливо. І британці теж надають Storm Shadow.
Вони теж кажуть про те, що Storm Shadow треба передати Україні. Така активізація. Storm Shadow передаються взагалі з прицілом, як правило, нанесення ударів по окупованому Криму. Ну, от, можливо, атакам спільно з Storm Shadow в комбінації з Нептунами і з дронами будуть бити по Кримському мосту. Ну, от ми пам'ятаємо, що так, атакамси, ну, ми багато говорили про них в українському медіапросторі, що це далекобійні ракети. Чому вони нам потрібні? Бо це дає нам можливості так вражати на більшій, на більшій відстані ці бази, я не знаю, склади боєприпасів російських окупантів. І от... Тут же ж можна розглядати ще оцю допомогу, те, що, ну, от нарешті в Конгресі підписали, і ми впевнені в тому, що в Сенаті підпишуть сьогодні цей законопроект, що тут також нам можуть бути вигідно те, що вибори на носі, так, президентські вибори в США, що тепер, маючи от ці важелі, президент Байден має продемонструвати, що дивіться, моя політика щодо України була правильна, зараз Україна має перемагати. Чи ми можемо очікувати, ну, от, ну, скажімо, на такий меседж у вигляді тієї зброї, яку отримують ЗСУ? В тому числі, я думаю, що це буде мати значення і це буде використовуватися, адже я от уже згадував і республіканців, і демократів, їхню боротьбу Байдена-Трампа, тому що ми тепер розуміємо, що, ну, знаєте, от зараз тепер ситуація змінилась, і вона змінилась, до речі, на нашу користь. Тому що раніше боролись за те, що потрібно швидко поставити питання і проголосувати в Конгресі, пройшло воно вже було Сенат. В результаті той варіант, який пройшов Сенат, він і залишився, був новий варіант, запущений через Палату представників. Ну, але це вже деталі. Боролися, в принципі, за те, що потрібно підтримати Україну, і якраз демократи, президент Байден, він говорив про те, що так, треба це лідерство зберігати, і все ніби було зрозуміло. А зараз, і в принципі тоді було ясно, що от Байден зі своїми прихильниками підштовхують із демократичної партії це зробити, ну а республіканці складався з такий образ і таке враження, що ні, це не на часі, треба економічні проблеми вирішити, безпеку південного кордону і так далі. А тепер мені здається, що для нас в чому ситуація покращилась? Бо тепер між собою республіканці і демократи будуть змагатися за те, хто ж все-таки більше готовий допомогти Україні, розумієте? І хто готовий підтримати, демонструвати лідерство? Бо тепер і республіканці, як мені видається, вони теж будуть всіляко підкреслювати, що, ну, не забувайте, все ж таки спікер Джонсон виніс на голосування, ми підтримуємо передачу атакамсів, і взагалі Трамп, якби був президентом, він готовий зробити набагато більше для України, ніж робить Байден. І така конкуренція, я думаю, от зараз ця конкуренція, вона нам на користь. Вона не була нам на користь до голосування, а от тепер після голосування, парадоксальним чином, на користь той, хто більше підтримує Україну. Я думаю, так. Дійсно, ми можемо побачити, що от зараз цим голосуванням, результатом цього голосування в Конгресі, в Палаті представників, республіканці також інвестували в нашу перемогу. І от знаєте, думка, яку ми почули в наших ефірах від військових експертів, що Збройним силам України навіть не треба чекати там той тиждень чи там 10 днів, скільки може пройти часу між тим, щоб проголосували в Сенаті, президент Байден підписав, так і всю цю зброю доставили нашим захисникам, бо вже зараз ми можемо використовувати те, на що встановлювали ліміти. Мається на увазі, що, звичайно, ми не могли бути впевнені, чи цей пакет допомоги Україна отримає. Звичайно, що було на складах, були на складах боєприпаси, які, ну, дуже лімітовано видавалися на фронт. Чи дійсно нам варто очікувати того, що, ну, от вже зараз російські окупанти зможуть отримати, ну, такого великого ляща? Я думаю, що все буде відбуватися так, як, в принципі, відбувалося, що все ж таки буде українська оборона. Що буде відбуватися, я вам скажу, що помітно останнім часом деякі зміни на тактичному рівні у нас, коли, в принципі, було переглянуто механізми і систему розподілу снарядів, зброї і боєприпасів безпосередньо на полі бою. І дуже просте рішення ухвалено механізм, що ті напрямки, які є найгарячішими, де ворог атакує найбільше,
Наприклад, у нас це зараз напрямок на Часів'яр. Найбільше, скажімо так, це напрямок Новопавлівський, Курахове, там доволі важко, ну і Авдіївський. Ну, от, власне кажучи, на цих напрямках, де найбільше, туди найбільше має скеровуватися і БК. Все дуже просто. Ворог концентрується в наступі, ми концентруємось в обороні. Дуже проста, зрозуміла формула. А чи буде подальшому ця концентрація зберігатись? Буде. Чи буде ризик одразу використати все? Ні. Ні, цього не буде. І ніхто на це не піде, тому що будь-яке командування, будь-який командир буде перестраховуватися, адже, знаєте, попри все, поки фізично цього не буде на складах і поки не буде видно, що цей процес пішов і забезпечення йде, так ризикувати ніхто не буде. Зрозумів вас. Ми дійсно пам'ятаємо, що одна з найбільших загроз на Донбасі, на східному напрямку, це втратити Часів'яр. Пам'ятаємо, що якщо б таке сталося, ми впевнені, що цього не буде, але якщо б таке сталося, то це б відкрило можливості для подальшого наступу на Слов'янськ для окупантів, так? Тож, ви вважаєте, що не побачимо ми такого, що наші захисники в Часовому Яру зможуть так активно тепер відповідати тим 20 тисячам, здається, більше 20 тисяч називали угрупування росіян, які знаходяться на тому напрямку? Зараз дуже багато зроблено для того, в тому числі на цьому напрямку був головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський, як і на інших. І зроблено для того, щоб на цей напрямок було сконцентровано і перекинуто, ті сили і те підкріплення, що зараз можна перекинути. Це стосується і забезпечення дронів, і артилерії, щоб інтенсивніше працювало в межах, звичайно, тих наявних можливостей і ресурсів, які Збройні сили оборони можуть дозволити. Концентрація, зусиль у приведенні оборони, вона ведеться. Тобто це йде. Ніхто, не тримається за те, щоб снаряди максимально зекономити. Але в той же час, все ж таки, відчути цю допомогу можна буде тоді, коли вона поступить. Зараз зробити таким чином, що ми не чекаємо і десь візьмемо дуже багато резервів, які одночасно будуть задіяні. Ну, це хотілося б, але це можливо в теорії, на практиці це дуже важко реалізувати. Зрозумів вас, пане Олександре, і от добре, що ви пояснюєте такі речі у нас в ефірі. Також ми дійсно пам'ятаємо, якою є і продовжує бути загроза для Харкова, для Харківської області. Щодня це українське місто обстрілюють. Ми це бачимо, звичайно, і в Одесі, ми це бачимо і в Миколаєві, і в Херсоні. Але безпосередньо з Харковом пам'ятаємо, що там менше 40 кілометрів російський кордон. Вчора ми побачили, як окупанти влучили в телевежу. На жаль, вони потрапили, на жаль, телевежа впала. Тобто ми розуміємо, що це продовжується. І от питання, захистити Харків, що для цього потрібно? Я вам скажу, що якщо ми говоримо про захистити на суходолі, то на суходолі вживається дуже багато заходів, оскільки є розуміння, що там зараз в Росії створили угрупування «Сєвєр» десь 2-3 тижні тому, об'єднавши угрупування російських військ там з Білгородської, Курської, Брянської областей, плюс дещо його посилюючи і демонструючи там певні наміри, вочевидь, інтенсифікувати атаки з Білгородської області в бік Харківщини. Вочевидь, атакуючи не сам Харків, а скоріше плануючи такий фактично удар, яким вони хочуть брати в напівоточення, ухоплюючи такий удар, перекривати якусь логістику, і там може загостритись обстановка, то там є війська, там є захисні оборонні споруди, і там робиться все для того, аби відповідати на можливу активізацію ворога саме на цьому напрямку. Бо він є таким одним із ризикованих, де Росія може спробувати активізуватись. Розуміння цього є. Що стосується повітря, це складніше. Я можу сказати, що зараз вживаються певні заходи, які точно вже почали працювати, наприклад, по застосуванню систем радіоелектронної боротьби для протидії розвідувальним БПЛА, які досить часто з'являються в районі Харкова. І ми розуміємо прекрасно, проводять розвідку, а потім, відповідно, летять ракети або КАБи. Тобто по цьому питанню теж ідуть для того, щоб позбавити їх ось цих очей. Друге,
Що стосується ситуації з ППО. Коли в Харкові був президент України Зеленський і інспектував будівництво там оборонних споруд і безпосередньо оборону Харкова, з ним разом був і командувач повітряних сил України Микола Олещук. Це було якраз для того, щоб навіть ще без доголосування рішення про американську допомогу, в принципі, ну, скажімо, подивитися, що можна навіть з теперішніми наявними ресурсами Україні зробити, щоб посилити захист там. Але, звичайно, що наявних ресурсів недостатньо, і тому безпека Харкова з повітря буде залежати від того, як швидко ми отримуємо F-16, як швидко ми отримуємо додаткові ракети і системи до ППО. І тоді рішення певні по Харкову будуть. Плюс я скажу, що ніхто не знімає з порядку денного застосування дронів і наших можливостей по ураженню об'єктів на території Білгородської області по пошуку С-400. Зараз там в чому були складності, що ЧС-300 російськими, які обстрілюють Харків. Там складності були в тому, що коли працюють С-300, Росія навіть гелікоптери спеціальні, які працюють на радіоелектронну боротьбу, підіймає, ну, для того, щоб наші сили це бачать, розвідка бачить, але дроном не можна атакувати, тому що настільки потужні засоби протидіють, що нереально. Але і зараз і проти цього шукають рішення. Тобто, склавши руки, ніхто не сидить, просто що потрібно дещо більше засобів і, на жаль, часу. Важко про це говорити, тому що атак багато, вони посилюються, але поки що ось таким чином це питання буде вирішуватися. Ну, ніхто, ну, я скажу, немає позиції, що взагалі треба забути і змиритися про те, що от близькість до кордону і все. Ну, такої позиції, принаймні, я не зустрічав. Ну, дійсно, ми цього не зустрічали, але ж дійсно бачимо, що і в Сумській області це продовжується, і в Харківській. Ну, і, звичайно, всюди, де поблизу знаходяться окупанти, Херсон щодня під обстрілом, Одеса, Запоріжжя. Якщо говорити от про таку протиповітряну, протиракетну оборону, які надії у вас вселяє от той факт, що вдалося таки збити бомбардувальник Ту-22М3, бачив в інтерв'ю Кирила Буданова, очільника ГУР, як він казав про те, що дивіться, ну це, мабуть, не востаннє. Чи от ті засоби, якими ми змогли це здійснити, чи вони зможуть полегшити ситуацію з обстрілами наших міст? Ну, принаймні Одеси, тому що якщо ми говоримо про цей Ту-22М3 або подібні, вони заходили якраз по траєкторії, в принципі, виконували завдання нанесення ударів по території Одеси і Одещини. Якраз про це і говорив в інтерв'ю очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, тому що якраз цілі такі, вони наносять удари ракетами Х-22, Х-29. Це старі радянські протикорабельні ракети. Ну, вони доволі потужні, в принципі, руйнівні, на жаль. І тому, в принципі, для того, аби зменшити тиск ударами хоча б цих ракет, тому що це не виключає, на жаль, поки що не унеможливлює обстрілів Одеси, але хоча б цими ракетами була проведена така блискуча, вражаюча і ефективна операція української розвідки і повітряних сил спільно. Ну, я думаю, взагалі це такий прецедент, тому що загалом я не пригадую не те, що зараз випадку з цієї російсько-української війни, а я не пригадую статистики, чи взагалі, що Росія несла саме бойові втрати таких літаків, як Ту-22М3, Ту-95 або Ту-160, саме щоб їх збивали. Там були катастрофи, були аварії, ну вони були не бойові, тобто вони були пов'язані з іншими там факторами різними. А ось це взагалі безпрецедентно насправді. І плюс все ж таки те, що є спосіб це робити, а вочевидь на дальності 308 кілометрів, я думаю, що це так само той інструмент, який, мені видається, в майбутньому теж буде використаний. Тобто проти якогось літака, проти ДРЛВ змогли використати, проти Ту-22. Можливо, це не будуть такі часті випадки, як нам цього хотілося би. Але проти таких потужних літаків, про, ну, яких треба посидіти в засідці, почекати, вочевидь, ну, я думаю, що так.
Пане Олександре, от хочу повернутися до початку нашої розмови, так, про ті пакети допомоги, які були озвучені нашими західними партнерами. Тут ми говоримо і про США, і про Британію, і частково про ЄС, бо там, ну, звичайно, окремі країни також говорять про те, що саме вони готові передати Збройним силам України. Так ось, як ви гадаєте, ну, от якщо дивитися реалістично, без, знаєте, шапкозакидництва, ми пам'ятаємо, що з закінченням от контрнаступу українського у 23-му році ініціатива, на жаль, за російською окупаційною армією. І зараз, ну, мабуть, головною задачею, все-таки головною ціллю визначили оборону для наших захисників. Чи можна собі уявити, що от з тими засобами, які ми отримуємо, що ЗСУ зможуть перейти в активні дії, мається на увазі, в певні контрнаступальні дії, про які, серед іншого, говорив президент Зеленський? Так, це можливо. Просто зараз це питання стадій, етапів. Зараз стоїть завдання і стадія така, що потрібно відбити ось цей наступ російських військ. Можливо, якби ми мали цю допомогу раніше, ці пакети, то і раніше вдалося б уже цей наступ зупинити, і зараз ми б вже виходили на стадію того, що в другій половині 2024 року обговорювали якраз параметри і можливості українського контрнаступу, ну, хоча б на локальному тактичному рівні. Тобто це було би. Ну, але ось так склалася ситуація. Я не виключаю цього, тому що шанс такий є. І чим більше зараз буде допомоги, я думаю, що крім Британії, зараз інші країни долучаться, і чеська ініціатива, і ми якраз, знаєте, були труднощі дефіциту, а зараз почнемо отримувати, поповнювати арсенали, і буде краще відбиття російських атак, більш ефективніше. І я не виключаю, що за цим може послідувати контрнаступальна активність наших сил, хоча б на тактичному рівні. Я приведу короткий приклад. Коли в 2022 році відкинули російські війська з-під Києва, вони почали наступ на сході, просувалися, захопили Сєвєродонецьк, Лисичанськ, і мали там успіх. Але потім запрацював Рамштайн, Україна почала отримувати артилерію, хаймарси, і вдалося наступ на сході зупинити. Хоча тоді у ворога теж була значна перевага, ну, в снарядах так точно. І навіть провести контратаки. Херсон, Харківщина, вдалося. Зараз, можливо, не йдеться про такі масштаби наших контратак, дещо інша ситуація, вона змінилась, і позиції у ворога укріплені краще, і багато чого змінилось. Але разом з тим, на якомусь локальному рівні, я би не виключав, що це вдасться зробити. Добре, і знаєте, от наостанок хочу поговорити про те, що насправді активно обговорюють західні військові аналітики, а саме говорять про повітряні кулі, за допомогою яких нібито наші повітряні сили здійснюють стратегічне бомбардування. Я впевнений, що ви бачили такі публікації, так що от такі Україна використовує недорогі аеростати. Ну, тобто, розуміємо, що таке аеростат. Аеростат – це, мабуть, ще часів Першої світової, чи, може, кінця 19 століття, умовно. І все це поєднується з сучасною електронікою, і таким чином нам вдається, ну, за допомогою такого засобу скидати на важливі військові об'єкти в Росії боєприпаси. Що ви про це знаєте? Ну, не зовсім скидати боєприпаси, насправді функція інша. Знаю, можу вам сказати, що мета застосування цих аеростатів і куль, там електроніка, яка ставиться, вона імітує польоти літаків F-16 переважно. Ну, тобто, мета яка? Мета вводити в оману засоби ППО ворога. Тобто, швидкість, незважаючи на те, що куля аеростат летить повільно, швидкість імітується прибором. На радарі світиться фактично польот літака. Відповідно, мета, яка ставиться, це проводячи комбіновані атаки, в тому числі і дронові атаки для діпстрайків, ударів по території Росії, вводити в оману ППО ворога і виснажувати протиповітряну оборону. Зробити вони нічого не можуть, розумієте? Перевірити з біноклем на такій висоті не вдасться. Вони можуть довіряти тільки радару. Візуального підтвердження або спростування немає. Відтак завжди залишається вибір. Як відрізнити, це чи куля, чи це літак? Ні, не вдається. І тому, в принципі, з точки зору введення в оману ППО ворога, дезорієнтації, дезорганізації і, як наслідок, те, щоб робити наші атаки дронами ефективніше, це дуже вдалий інструмент. Плюс це тролінг, ну, найвищого рівня.
з точки зору того, скільки вони вже F-16 цих на радарах бачили. Так, так, слухайте, тот факт, що аеростатами можна імітувати політ F-16 і вводити в оману противоповітряну оборону Російської Федерації, це супер. Сподіваємося, що ті, хто це винайшли і зараз використовують, що вони отримують ордени за це. Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.